З боку Росії це була класична Росія. Це була спроба принизити ультиматумом і зафіксувати це в якійсь формальній процедурі. Не більше, але й не менше. В смислі, ми ж запропонували, так? Так, ми типу сказали, давайте розмовляти, дивіться, ми приїдемо сюди в складі такої масштабної делегації. Ой. Ми зафіксуємо це для нащадків, що ми вас поставили на коліна. Оце є класична Росія, яка взагалі не розуміється на тому, що вона робить і чому це виглядає абсурдно. Тому що, підкреслюю, всі члени російської делегації абсолютно... Безумовно, сьогодні можна про це не детально говорити, тому що ще ж переговорний процес йде. Але, безумовно, формально, так. Формально ще є. У нас же є делегація наша, є делегація Російської Федерації. Тобто переговори призупинені. Безумовно. Чому? Тому що немає мотивів з переговорів. Тому що наша позиція абсолютно інша, у росіян абсолютно інша. Але між тим, і оці члени російської делегації, вони були абсолютно не в матеріалі. Ну, тобто, вони не розуміли, що є хто в Україні, яка в нас доктрина, що в нас прописано в Конституції, що в нас відбувається в таких містах, як Харків, з російською мовою, наприклад. Що взагалі Україна не має ніяких націоналістичних батальйонів. Це виглядало трошки анекдотично. А в смислі вони не знали, що в нас немає націоналістичних батальйонів? Безумовно. Вони взагалі вважали, що в нас є один... А ті, хто приїхав, були увірувавши в те, що у нас нацизм? Вони були не те, що увірувавши. Вони приїхали, дивіться, фанати 28 панфіловців, вони не можуть бути не увірувавшими в міфи пропаганди. Їх 28, не 12 було? Панфіловців 28. Вони не можуть бути неувірувавшими. Дивіться, вони приїхали з георгівськими стрічками, тобто вони взагалі навіть свою історію не знають. Вони не знають армію РОА, вони не знають, що це було, що таке колаборанти російської армії під час війни, хто взагалі воював, де йшла війна, як йшла війна Велика Вітчизняна, про яку вони в себе там дуже так активно говорять. Вони взагалі не знають, хто такий Бандера, вони навіть не можуть зрозуміти, що відпишеться не Остап Сулейман і так інше, а що він Степан. Ну, це просто абсолютний, казуїстичний навіть, я б сказав, рівень розуміння того, що відбувалося в Україні. Що вони сказали? Почалися переговори? Почалися переговори. Я ще раз кажу, що сьогодні ми деталі не можемо просто проговорювати, тому що процес війни ще не закінчився як такий. Але спочатку було просто зачитано ультимативне. Ви маєте виконати це, ви маєте здати зброю, ви маєте залишити її там, де сьогодні вона знаходиться, відвести свою армію. Ми питаємо, а ви при цьому що будете робити? А ми будемо залишатись там, де ми є, чи будемо йти, куди нам треба, збройними силами. Я кажу, ну, супер, це дуже цікава пропозиція. Ми дійсно її можемо прийняти в ультимативному форматі. Пропозиція Зеленському була прописана? Пропозиція Зеленському? Ні, в них була пропозиція повністю капітулювати. Ну, тобто, що таке капітуляція? Це ж зрозуміло, що тоді ви маєте скласти владу і таке інше. Тобто, було максимально агресивне, класичне. А ніякі гарантії. А які гарантії Росія може дати? Росія – це не країна, яка може дати гарантію. Я взагалі хочу, щоб ми сьогодні побудували все правильно з точки зору нашої інформаційної роботи в цілому. Тобто є консенсус суспільства в тому, що Росія – це країна, яка має програти. Це єдиний формат гарантій. Інших гарантій нема. Це ми запропонували, шукаючи формулу, як вийти з ультимативних вимог Російської Федерації, як вийти хоч в якийсь діалог. І ми дійсно запропонували, давайте, от в такому ультимативному вигляді це точно не підходить Україні. Давайте тоді шукати, бо вони ж там оце всі свої міфи вставили в перший... Так, я пам'ятаю. Це біолабораторії, ядерна зброя, якісь бази, які ми там набудували, там 1000 в нас баз натівських по всій країні була. Я не знаю, там оце все було, все, що можна собі уявити, пропагандистське, от все було там записано. Причому абсолютно не маючи ніякого аргументування, фактажного доведення і так далі. Я ще хвилювалася, тому що ви так летіли дивними якимось тропами на гелікоптері. І це теж трималося в секреті. Як ви будете летіти та як ви там опинитеся на тій території? Ми ж українці. Ми можемо опинитись будь-де, коли нам буде потрібно. Про це просто росіяни не до кінця розуміють. Слухайте, ви мені нагадали, як ізраїльтяни говорять, якщо там у нас немає ядерної зброї, але якщо нам треба буде вдарити ядерною ракетою, ми її знайдемо. От ви мені це нагадали.